Вітаю, це «Укрлайф ТІВІ», наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». А за мене зв'язку сьогодні американіст, науковець, дипломат Олександр Потєхін, якого ми дуже раді бачити. Пане Олександре, дякую, що знайшли сьогодні для нас час і вітаю вас. Доброго дня і всім вітання. Дякую, що ви мене запросили. Пане Олександре, я запросила вас не просто так, а справа в тому, що ви видали книгу. Книжку, яка називається «Геополітика проти безпеки. Союзницьке стримування агресії в Європі. 20-те століття і початок 21-го століття». І, направду, ця книжка, вона, от так як я її продивилася, на жаль, всю ще не прочитала, відверто кажу, але те, що я вже прочитала, я так зрозуміла, що вона присвячена тому, як різні союзи між різними країнами в певний час відігравали важливу роль в світі. А враховуючи те, що зараз відбувається взагалі в світі, і про ті союзи, які зараз теж утворюються, да, то мені здається, цей історичний бекграунд, да, як ми говоримо, він має дуже велике значення. Да? Тому, якщо можливо, давайте сьогодні поговоримо про вашу книжку і не тільки. Але на початку, можливо, декілька слів про вашу книжку, і потім відразу підемо далі. Ну, по-перше, в книжці є співавтор Юрій Клименко. Сьогодні він посол України в Аргентинській Республіці. От. Я йому дуже співчуваю, тому що розумію, наскільки це важко намагатися щось корисне зробити для України, яка у стані війни, в такий критичний для нас час. І, на жаль, це дуже і дуже непросто. От, так що два співавтори. Ну і там в передмові, хто навіть зайде на сайт видавництва «Дух і літер», там розповідається вся ця історія. Ну, 10 років писав свою кандидатську Юрій Клименко під моїм керівництвом. От. А ще 10 років я з його кандидатською робив цю книгу. А навіщо взагалі вона створена? Розумієте, я стикнувся з таким явищем, що прихильники вступу до НАТО, що противники вступу до НАТО не мають жодної уяви, крім пропагандистських якихось штампів, які нав'язли в зубах. Про це взагалі, що таке військово-політичний союз, а ширше говорячи, що таке військово-політичне співробітництво. Тобто, і ви знаєте, як це не дивно, такої книжки немає в світі. Є, наприклад, щорічники НАТО, які видаються, в тому числі я бачив українською мовою і так далі. Но це рекламні видання. Це видання, які не описують, хоча там є факти цілком перевірені і так далі. Але як це воно працює? Що таке військово-політичне співробітництво? Це коли ти віддаєш частину своєї свободи дій в міжнародних відносинах на користь спільного інтересу, який може бути твоїм дуже-дуже малим ступенем. От в чому справа. Тобто в Союзі постійно виникає острах, що я мало отримую цьому союзу, від цього союзу, ну, під час війни, наприклад, тобто в серйозних обставинах, і надто багато йому віддаю. Тобто весь час оці сумніви, вони гризуть членів, вони не закінчуються з моментом урочистого підписання якихось документів і так далі. От. І, звичайно, оскільки треба було розібратися не тільки з тим, яка важлива роль непрацюючого союзу, яким було НАТО, Північно-Атлантичний альянс,
з моменту створення і до моменту втручання в Югославії в 90-ті роки. Оце непрацюючий союз, але дуже, який виконав дуже і дуже цікаву, позитивну, тобто не воюючи, військово-політичний союз може оказувати позитивний вплив, тобто не тільки забезпечуючи якусь гарантії безпеки своїм членам, але взагалі приносячи таку, скажімо, не надто популярну в сьогоднішньому світі річ, як загальне благо. Тобто навіть стабілізуючи міжнародні відносини, будучи впливовим фактором оцієї міжнародної стабільності, Союз дійсно може надавати благо навіть не його членам. Звичайно, для українців це звучить зараз відсутністю здорового глузду, тому що, звичайно, для нас, коли ми ведемо війну і не в складі Союзу, і без, як мені, як я вважаю, без належної підтримки саме з боку НАТО. Тобто система працює так, у нас є партнери, деякі можна навіть їх назвати союзниками з деякою натяжкою. От. Але це країни-члени НАТО. Тобто НАТО сьогодні для України займає правильну позицію стосовно України. Але ця позиція не перетворюється на конкретну політику. От. Ну, окремо про стан НАТО і так далі, ми можемо з вами говорити. Але от мета книжки була саме така. Давайте розберемося, що воно таке, у що ми хочемо вступати, або навпаки, у що вступати не можна в жодному разі. От. Пане Олександре, ви, по-перше, мене дуже заінтригували, коли почали вже таку якусь таку цікаву розмову про НАТО. Я вам відверто хочу сказати, що ми так багато говоримо про НАТО останніми роками. Ну, відверто кажучи, да? 30 там останніх років ми говоримо про НАТО так чи інакше, да? Але ніколи ми взагалі не дивилися на НАТО так якось дійсно глибоко. І, відверто кажучи, нема часу ні в кого там вивчати, що то за НАТО і що там, як воно направду працювало і працює і таке інше. Але коли почалася війна, оця повномасштабна з Росією, ми відразу відчули, що нам дуже цікаво, що ж там, да, відбувається. Бо в нас було таке відчуття, що НАТО, вони мають таку якусь армію величезну, якусь таку собі зброю, що вони можуть стримувати будь-кого. Да? І в цьому сенсі, якщо ви дозволите, давайте розпочнемо, а може взагалі присвятимо нашу з вами розмову, першу, можливо, розмову, бо тут багато чого в вашій книжці є цікавого. Да? А от, можливо, сьогодні поговоримо про НАТО, бо ви сказали дуже цікаву фразу. Ви сказали «роль непрацюючого союзу». І це до того, що сталося в Югославії. І мені, направду, це дуже цікаво. Давайте от розкажіть нам, будь ласка, якщо можна, взагалі, да? А чому НАТО, яке створювалося, да, як військово-політичний союз, да? Чому воно спочатку, от, навіть не будучи ефективним якоюсь військовою, таким військовим об'єднанням, але воно мало такий великий вплив, чого ви вже почали. Да? Почали. І наскільки сьогодні те, про що ви говорите, наскільки це треба змінювати? Тобто, наскільки зараз треба перетворювати НАТО вже в більш якийсь військовий союз? Наскільки він зараз перетворюється, скорше, у військовий союз? Тобто, все, що могла, накидала вам до корзинки і вам відразу передає. Повномасштабний напад Росії на Україну поставив перед НАТО декілька проблем, питань. І, чесно кажучи, я не вважаю, що НАТО як організація знайшла задовільні, не відмінні, а задовільні відповіді на всі ці виклики. От.
Коли ми говоримо про позитивну роль НАТО в період її бездіяльності, в чому була її функція, чому ми кажемо, що вона не діяла, вона не воювала? Це військово-політичний союз, який не воював, але забезпечував європейську стабільність. Тому що основним завданням НАТО, в першу чергу, було стримування радянської загрози. От з завданням стримувати радянську загрозу НАТО цілком задовільно справилося. Війни не було, були, звичайно, кризові моменти, була берлінська криза. До речі, у відповідь на першу берлінську кризу 48-49 року, власне, НАТО і була створена. От. Але потім, коли ми вивчаємо історію НАТО, вона пережила декілька міжнародних криз, підкреслюю, міжнародних, крім криз всередині цієї організації, з якими вона більш-менш успішно справилася, вона пережила і конфлікт, найсерйозніший, як то пов'язаний із угорською революцією 56-го року. Це коли радянські йшли до Угорщини. Так. І це ж співпало з Суецькою кризою, в якій брали участь два члени НАТО. Це Велика Британія і Франція. От. А Сполучені Штати зайняли, можна сказати, прямо протилежну позицію, ніж ці два союзники Ізраїля у війні 56-го року. От. І НАТО не змогло послужити тим механізмом для виробки спільної позиції, спільної політики кінець кінцем під час війни, під час Суецької кризи. От. Це була перша серйозна криза. Я б сказав, що все ж таки деякі уроки цієї кризи. Потім Карибська криза. НАТО по боку. Хоча весь час президент Кеннеді каже, що найперше нас хвилює – це безпека союзників. І дійсно, так би мовити, оце стримування. Чому? Чому? Чому безпека союзників? Тому що всі оцінювали, до речі, як це не дивно, і радянці, і американці, і натівці, що війна, якщо розразиться, Європа – це основний фронт, буде військових дій. Тобто Третя світова війна, судячи по всьому, ядерна війна з ядерною компонентою і плюс, захищати Європу ядерними засобами, там же від неї нічого не залишиться. Цікава річ, про ядерну зброю – це окрема тема, хоча б ми про неї і в книжці багато пишемо, що таке ядерне стримування, як відбулося ядерне роззброєння України, чого Україна не отримала взамін на ядерну зброю і все таке інше. Тобто можна сказати, що НАТО на початку 90-х років, після розпаду Радянського Союзу, це не тільки там колишні радянські теоретики або російські теоретики просто вимагали розпуску НАТО. Основний ворог зник. От ми виграли холодну війну, хоча я, наприклад, не згоден з тим, що Захід виграв холодну війну. А хто виграв? Перший мій аргумент проти цього. Якби Захід виграв холодну війну, сьогоднішня путінська Росія
не існувало. Була б інша країна з іншими абсолютно шляхами. Тобто НАТО виграло стримуванням холодну війну, ну, у всякому разі, виконало свою функцію, стримала. І НАТО після холодної війни не стримала Росію. Вона просто відмовилася від цієї функції. Виграли від результатів холодної війни, закінчення холодної війни. Я не люблю формулу навіть ця перемога в холодній війні. Знаєте, це ніхто не знає. Ні, тому що холодна війна – це не справжня війна. Ну, да. Коли говорять про холодну війну, що це була Третя світова, я кажу, ви знаєте, якби холодна війна закінчилася або в процесі холодної війни Третя світова, ми б всі з вами давно лежали у відводі після ядерної катастрофи. Розумієте? Людство б не існувало, якби холодна війна перетворилася на гарячу. Тобто НАТО виграло холодну війну в тому сенсі, що була, не допустили гарячої війни. Що це було балансування над прірвою, безумовно, але балансування з метою не в цю прірву не зірватися, утриматися, знаєте, то так, пройти по краєшку над прірвою. От. В цьому сенсі вона була успішно закінчилася. І ось після закінчення холодної війни, 91-й рік, Радянський Союз розпався, страни-сателіти, от справді, справжні переможці в холодній війні, на мій погляд, це колишні сателіти Радянського Союзу, які отримали не тільки незалежність, справжню незалежність, можливість визначати власний шлях, будувати демократичні країни, вступати в Європейський Союз і в НАТО, тобто отримали і гарантії власної безпеки. Оце справжні переможці. А хто ж тоді до них відноситься? От Україна відноситься до них чи ні? Ні, звичайно, ні. Звичайно, ні. Я ж кажу, це з колишніх Радянських республік, це країни Балтії. Балтії. Естонія, Латвія, Литва. От вони перемогли. Не випадково дуже часто про перемогу кажуть пірова перемога. Тобто перемога такою ціною і в такий спосіб, що цю перемогу дуже важко відрізнити від поразки. От. Ну і НАТО на початку 90-х, звичайно, роздавалися дуже впливові голоси і на Заході, не тільки на пострадянському, так би мовити, просторі оцих наших радянських колишніх ідеологів. А НАТО втратило ворога, НАТО треба розпускати. Да? НАТО почало шукати свою функцію в цьому середовищі. І, звичайно, воно почало перетворюватися на клуб пікейних жилетів. Хоча окремі правильні рухи, і насамперед це прийняття Європи, крім Угорщини, до своїх лав, це було правильне рішення. І, звичайно, країни Балтії. Це було правильно, це надало якогось сенсу існуванню цієї гуманітарної організації. Розвиток не військових технологій стали майже, можна сказати, якщо не основою діяльності в НАТО, то в усякому разі найбільш вагомим аргументом на користь її збереження. Розумієте?
От. Тобто, давайте ще раз повернемося до цієї думки, яку ви зараз озвучили. Це важливо, що розвиток невійськових, саме невійськових технологій, да, господі, став сенсом. Відбулася колосальна демобілізація. Не в плані там такого вже кардинального скорочення, але в плані і скорочення, в тому числі американський контингент в Європі. Ну, слава Богу, його звичайно зменшили в 2,5 рази. От його звичайно перетворили на такий, я б сказав, дуже і дуже символічний. Ну, вже зовсім піти з Європи американці не могли, тому що, ну, тоді треба було б розпускати НАТО. Чому? Тому що американці все ж таки це двигун військово-технічного прогресу в цій сфері, де всі ми пацифісти дуже завжди не любили його, ну, поки нас не прижало, не взяли за горлянку. От. Всі ми, пам'ятаю, як роззброювалися і так далі. Ну, це окреме питання. Чи винна і Україна в тому числі, в тому, що вона опинилася поза межами НАТО. От. В книжці цього моменту немає. Ну, не всі моменти бувають. Добре лежаться в книгу. От. Але, звичайно, і Україна сама дуже багатьма своїми діями за 30 років вона, скажімо так, великий викликала скепсис щодо своїх цінності як члена НАТО. Але, тим не менш, є переломний момент. Звичайно, агресія, як там вона, шестиденна війна чи семиденна війна Російської Федерації проти Грузії, вона мала прозвучати колоколом набато. Чекайте, пане Олександре, я правильно розумію, що починаючи з 90-х років, я от за вами ж записую все, да? Да. Я на лекції, да? А з 90-х років до 2008 року НАТО залишалося отакою, як ви її назвали, клубом пікейних жилетів. І розвивати... Ні, ну це, да, да. Ну, це перебільшення, якщо треба ж взяти... увагу, що після довгих вагань НАТО зіграло важливу роль в тому, щоб припинити геноцид, громадянські війни і так далі, пацифікувати деякі колишні республіки Соціалістичної Федеративної Республіки Югославії. Тобто війна, ну, був позитивний момент і в Хорватії, був позитивний момент і участь пряма в Боснії і Герцеговині, і, звичайно, війна в Косово. От. Тобто, але знов-таки в книзі я буквально там, ну, не по хвилинах і не по годинах, но розписав, як важко було втягнути НАТО в те, щоб виконати дійсно благородну гуманітарну місію. Тобто НАТО ніколи не ставило за мету, наприклад, знищення режиму Мілошевича в Сербії. Вони захистили, спочатку пацифікували сербів в Боснії і Герцеговині, а потім відстояли Косово. От. До речі, в Косово масштаби були, там було 1 мільйон біженців. От. З Косово тут. Ніякої мети знищити. Знаєте, як там розгромити Сербію до масштабів, щоб хоча б повалився режим Мілошевича, але він не відразу.
зовсім не після закінчення операції НАТО в Югославії або проти Сербії, в Косово вона її називала. От. От так, що були. Давайте будемо справедливі. Були, да, були не пікейні жилети. От, були не пікейні жилети, хоча все це давалося з колосальним трудом. З організаційними заходами покликані не дати паралізувати місію. Військову місію НАТО в колишній Єгославії. Це дуже важливо. Тут цікавий момент. І дозвольте невеличке уточнення. Ну, я, напевно, повинна була б це знати, але я, напевно, не знаю це, да? Тому хотіла дізнатися. Скажіть, будь ласка, от тоді, коли НАТО приймала участь у врегулюванні на Балканах, да? Ці ж країни не були членами НАТО. Тобто, ні, звичайно, от, ні. Це була миротворча гуманітарна місія. Але якщо в Боснії і Герцеговині це відбувалося за мандатом ООН, Ради безпеки, то в Косово ця функція НАТО взяло ініціативу на себе. Звичайно, вони знаходили юридичне ґрунтування для виконання цієї місії в рішеннях Ради безпеки ООН. Але там не було дозволу або запрошення до військової операції. Там були загальні правильні речі, припинити геноцид, припинити, встановити, повернути біженців. Тобто, ну, да, в Косово НАТО виконувало гуманітарну місію. Тобто, в принципі, місію, яка цілком відповідала цінам і задачам статуту Організації Об'єднаних Націй. От. Але, звичайно, прямого запрошення до Косово Ради безпеки не давало. Тобто. То про що я хотіла спитати, і ми ще до цього повернемося, да? То тут будуть ще і взаємовідносини між країнами, які не є членами НАТО. От ми зараз говорили, да? Тобто є НАТО, і є країни, які не є членами НАТО. В цьому сенсі кейс з Грузією теж дуже цікавий, правда? От ви сказали, повинно бути пролунати на батом, але з іншого боку, члени НАТО могли б сказати, ну, Грузія ж не член НАТО. Ні, ну ви розумієте, не можна так вузько розуміти. Колись президент Організації Північно-Атлантичного, Атлантичного договору, а як туди приймати Німеччину, вона не атлантична країна. Як туди приймати Грецію, Туреччину, не атлантична країна. І тоді дуже дотепну річ сказав президент Трумен. Він сказав, що якщо ми не включимо ці країни, тобто не розширимо ареал впливу військового цього блоку, що ми отримуємо? Ми отримуємо берегову охорону по обидвих береги Атлантичного океану. Це буде берегова охорона, а не організація здатна дійсно стабілізувати ситуацію і запобігти наступній війні в Європі. От. Так що, звичайно, і дозвольте мені нагадати про те загальне благо, про яке я сьогодні казав. Оце коли країни, не члени НАТО, користуються позитивними наслідками дій, от, або бездіяльності НАТО, так це відбувається і з іншими країнами. Інша справа, що не перебудувавшись після
російської агресії проти Грузії НАТО відмовилося, практично знизило до мінімуму свою функцію цього стабілізатора міжнародної безпеки. Тим більше це наглядно проявилося в 2014 році, коли, звичайно, реакція на анексію незаконну Криму, Автономної Республіки Крим Української і агресію на Донбасі, відповідь була не просто символічною, вона була, я б сказав, цинічною. От. Бо працювала стара як світ формула, яка неодноразово довела свою відсутність змісту, яка звучить приблизно так, що інтенсивні взаємозв'язки економічні запобігають агресивності, війні і так далі. От Європейський Союз і Сполучені Штати президента Обами. Вони вважали, ну, меншою ступенем США, тому що просто у них не було ніколи таких вже надто активних економічних зв'язків. Але ЄС сказав, да, це неприємно те, що відбулося у Грузії. Але НАТО продовжило свою сплячку. Їм треба було оці 2%, сміхотворні 2% на військовій цілі в своєму річному бюджеті, їм тоді треба було за це боротися. І практично НАТО, країни НАТО роззброювалися з моменту розпаду Радянського Союзу. І ця тенденція зберіглася і після російської навали на Грузії. Пане Олександре, тоді дозвольте тут таке запитання. Дивіться, от після вже 2014 року, да, і навіть після війни Росії проти Грузії, була ж дуже цікава ситуація, та, яку ви описуєте в НАТО, да? НАТО продовжувало роззброюватися, була якась своя політика, більше був, напевно, політичний блок, ніж військовий. Да? І в цьому сенсі питання. От коли НАТО діяло так, то, наприклад, Росія і інші країни, вони діяли інакше. От Росія, вона ж теж, по великому рахунку, не мала якогось військово-політичного союзу великого. Да? Але в будь-якому разі, вони ж, напевно, теж ці країни, такі як Росія, розуміли, що відбувається з НАТО. Тобто, от те, що ви зараз говорите, коли я вас слухаю, то мені стає зрозумілим, чому Путін наприкінці 2021 року взагалі поставив НАТО ультиматум. Тоді нам здавалося, що як це взагалі таке може бути? НАТО, махина, да? І що таке Росія? Що вона собі дозволяє? А виявляється, що для цього було серйозне підґрунтя. Безумовно. Для того, розумієте, НАТО і в теорії, і на практиці відмовилися від стримування Росії. Відмовилися. Стратегічна доктрина НАТО 2010 року – безпека шляхом співробітництва з Російською Федерацією. Це 2010 рік. Це вже через там, півтора роки, а може і два – після російсько-грузинської війни. Тільки 2016 року, після знов-таки вторгнення Російської Федерації в Україну, і то в 2016 році вони вперше перейшли до лексикону стримування, але на словах. На практиці чотири батальйони НАТО на ротаційному принципі в країнах Балтії
Ну, ребята, ну це ж не солідно, ну так не стримують. От. Розумієте? А в Москві все це бачили. І чим далі йшла справа, тим, можна сказати, що це нахабство, воно зростало. І зростало воно не само по собі, знаєте, через внутрішні особливості там психіки, хворої психіки Путіна або Патрушева, або всіх цих божевільних маніяків. От. Воно зростало через те, що навіть коли вони перейшли 2016 року до термінології стримування, вона дуже цікаво звучала. Це знов таки, це офіційний документ, я цитую. Це не те, що, знаєте, я про них, я на них якісь там наклепи робив. Вона звучала: стримування за умови підтримання постійного безпекового діалогу з Москвою. Цікаво. Чудово, чудово. О, слухайте, да, вони це класно це цитувати інколи. Рішучих кроків. Що не помиляюсь, я вже не пам'ятаю ще ініціативи. З ініціативи Москви чи Брюсселю припинилась робота комісії НАТО Російська Федерація. О, у них такий спеціальний орган був. До речі, з Російською Федерацією рівень відносин у НАТО був значно вищий за відносини НАТО України. Значно вищий. А оце цікаво. Просто подивіться на тексти. На тексти. От угоду НАТО-РФ і НАТО-Україна. От. Чому? Тому що московоцентричний погляд був. Я ще на початку 90-х років, не тому що я такий розумний, а тому що тоді йшов пошук, а як гарантувати правильний розвиток Росії, як позбавити Росію імперського синдрому. Я ще на початку 90-х років говорив, що тільки Україна успішна, демократична, процвітаюча Україна – це єдиний шлях позитив вплинути на Росію. Бо росіяни не переживуть того, що ці відсталі, ну не буду там нічого поганого казати про нас, но ці відсталі хохли, вони ж можуть, а ми не можемо. Тільки в такий спосіб можна. Але вони проігнорували фактор України. Україну треба було, да, позбавити ядерної зброї, скрутити в бараній рог. А взагалі-то, я згоден, це не моя ідея, не моя оцінка, я згоден з тими західними експертами, до речі, симпатіками України, які вважають, що після ядерного роззброєння, тобто десь з 95-го року, незважаючи на те, що були там деякі кроки такі, ну от та ж хартія там прийнана, от, стратегічний інтерес до України Сполучені Штати втратили. А втратили Сполучені Штати. З якого року, ще раз скажіть, з якого року? З 95-го. З 95-го, ага. Та, ну там вже все, 94-й меморандум будапештський і все. Ні, тобто симпатія є, ну підтримка демократії, вона ж ніколи не знімається з порядку денного. Інша справа, що підтримка демократії в Україні, це було якимось там, не знаю, 20-м пунктом порядку денного в європейській політиці США. Навіть так, ну. Можливо, я утрірую, можливо, хтось зі мною не погодиться, що все ж таки був не 20-й, а 19-й. Я не вмію рахувати пріоритети.
Пане Олександре, ну, знаєте, от, направду, давайте далі підемо. От скажіть, будь ласка, коли НАТО, з вашої точки зору, почало ставати, інакше, да, скажімо, коли в НАТО почали розуміти, що треба щось робити, треба робити якісь реформи, тільки після початку цього повномасштабного вторгнення чи ні? І ще одне запитання. От це повномасштабне вторгнення, воно б не могло статися, якщо Путін знав, що він отримає бодай яку, але дуже сильну відповідь. Да? І в цьому сенсі запитання. Чи правда, що НАТО було абсолютно не готово до великої війни з Путіним? От якщо уявити, що Путін напав би не на Україну, а, наприклад, би він напав на якусь країну члена НАТО, чи здатно було б НАТО відреагувати так, як треба? Це складне питання. Я все ж таки не військовий такою мірою експерт. Думаю, що до великої війни Росії проти України не були готові, на наше щастя, ані Російська Федерація, ані НАТО і його члени окремі країни, ані Україна. До такої війни, якою вона сталася, ну, з точки зору стримування. Ну, я навіть в своїй книжці написав набір, запропонував набір, яким НАТО могло зробити цю війну неможливою. А от наприклад? Ну, наприклад, розміщення американських військових літаків на авіабазах, я не знаю де, в Гостомілі. Все, не поїхало б нічого. Просто прилетіли. Ніякий не договір. Нам не потрібні було нічого. Дружній візит декількох ескадрилій США в Гостомель і ще. От. Вони ж навіть НАТО відмовлялося від вже 20-ті роки, тобто вже коли все це, так би мовити, піднімалося, вони відмовлялися на цьому нашому полігоні поблизу Миколаєва проводити навчання. Ні, тільки он під на західний кордон. Ближче ми не хочемо. Ні. Я забув, чесно кажучи, як називається цей наш полігон, але факт, що у нас було два основних полігони. От там, я вже не кажу про Крим. Коротше кажучи, повірте мені, пільно от, зараз, коли я згадую, скільки разів повторювалося офіціальними особами НАТО, в тому числі і нашим другом Столтенбергом, формула НАТО буде захищати свої країни-члени по периметру своїх кордонів. Що це, якщо не підштовхування оцього збожевілого маньяка до агресії? От скажіть мені, коли мені це говорять три рази на тиждень? НАТО буде захищати тільки країни НАТО, країни-члени по периметру своїх по периметру кордонів країн-членів. Це стримування? Чи це можна сказати, називається карт-бланш. Пане Олександре, знаєте, от у нас вже на сьогодні часу не залишилось, але я хочу, щоб ми продовжили нашу з вами розмову, спираючись на вашу книжку. І наступний раз, може, відштовхнемося від цього слова «стримування».
Бо воно дуже класне слово, так? Да? І може ми могли би подивитися, як взагалі це історично відбувалося, і як це може відбуватися зараз, і як це потенційно може відбуватися. Бо, направду ж, це дуже цікава річ. Бо коли ми зараз говоримо про гарантії безпеки, які повинні отримати, які повинні отримати Україна, якщо ми не вивчимо, а що ж там було з цим стримуванням? Гарантія безпеки – це ще є стримування, правильно розумію? Виправте мене. Ну, стримування – це набагато ширший набір засобів. Це не просто безпеки. Гарантії безпеки – це, ну, це гарантія того, що в країні прийдуть на допомогу. Я так розумію гарантії безпеки. Те, що нам пропонують зараз в двосторонніх відносинах – це не гарантії безпеки. Це гарантії надання військово-технічної допомоги. Від гарантії безпеки до гарантії надання військово-технічної допомоги, на жаль, дистанція огромного масштабу. О, от давайте це стане анонсом нашої наступної програми, бо це надзвичайно важлива тема. І отже, ми будемо говорити про гарантії безпеки, про стримування і про багато-багато інших речей. І ви нам допоможете зрозуміти, де тут що. Чудово. Дякую. У всякому разі свою версію я можу викласти. Як казав колись, мені довелося брати участь в невеличкому заході в Гарварді десь наприкінці 90-х років. І там Хантінгтон Семюел прочитав нам лекцію. От. А потім я поставив йому питання. Я кажу, ну от, пане професор, дуже цікава ваша схема конфлікту цивілізацій. А от дипломат, чиновник взагалі, він може керуватися в своїй повсякденній роботі положеннями вашої книги, взагалі вашими ідеями? Професор Хантінгтон почервонів і сказав, підвищивши голос, ні, не може. Потім зупинився і сказав, а ви спробуйте придумати щось краще за те, що я запропонував. Так от я теж можу сказати, що, звичайно, моє бачення – це моя версія. Мені вона здається правдивою, тому що вона значною мірою базується на перевірених фактах, от, а не на моїх емоціях. Хоча, звичайно, емоції теж присутні, і бреше той, хто вважає, що якийсь науковий пошук, аналіз там в хімії, фізиці, математиці, що він відбувається без емоцій. Неправда. Все вимагає емоцій, все має викликати у вас, ну, щонайменше, глибоку зацікавленість і бажання отримати якийсь практичний або теоретичний результат. Тобто створення версії, як Хантінгтон зробив в своєму зіткненні цивілізації, хоча я з ним не згоден. Пане Олександре, дуже дякую. Дякую, що знайшли для нас час. І дуже сподіваємося, що зустрінемося на наступному тижні. Дякую вам дуже. Добре, будь ласка. Олександр Патєхін був сьогодні гостем нашого ефіру, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.